Вітаю, шановні добродії! В цьому уроці ви дізнаєтесь про вплив Берестейської унії на церковне життя в Україні. дізнаєтесь про зміни у становищі православної церкви у 1620 1630 роках, а також про діяльність київського митрополита Петра Могили. Не оминаємо ми й тему греко-католицької церкви, як і терміни єпархіальний собор, митрополича консисторія Катехізіс. Укладення Берестейської унії спричинило розкол між прихильниками православної та греко-католицької уніяцької церков в українському суспільстві. Одразу після укладення унії, 15 грудня 1596 року, король Сигізмунд III видав універсал із вимогою до всього православного духовенства і віруючих визнати унію. Користуючись правом патронату, він роздавав єпископські кафедри тим, хто визнав унію. Фактично ліквідувавши православну ієрархію. На місцях у православних силою відбирали церкви і монастирі і передавали греко-католикам. Проте православні чинили цьому опір. Так, коли у 1599 році король призначив греко-католицького митрополита Іпатія Потія, архімандритом Києво-Печерської лаври, міщани і козаки не пустили його до монастиря. У 1609 році. Озброєні кияни напали на Видобицький монастир, де сховався намісник греко-католицького митрополита Антоній Грекович. За підтримки влади він мав намір захопити Софійський собор і Києво-Печерську лавру. Проте, в 1618 році козаки втопили Грековича в Дніпрі. Дії міщан підтримував київський воєвода, князь Костянтин Василь Острозький. Унаслідок боротьби православної шляхти на сеймі Речі Посполитої Сигізмунд III офіційно визнав Києво-Печерську лавру за православними. Київська митрополія фактично розкололася на визнану польською владою греко-католицьку, з'єднану і нелегальну, невизнану владою і патронами-католиками православну, нез'єднану церкву. У цих умовах православна церква в Україні вистояла завдяки підтримці віруючих. На захист православ'я піднялись братства. Братчики складали колективні протести щодо протиправних дій греко католиків та їхніх протекторів на сеймики і вальний сейм Речі Посполитої. Вели процеси за церковне майно і подавали відповідні матеріали сеймовим послам. Підставою для дій і виступів на захист православ'я представників інших верств була традиція гарантування королями Речі Посполитої права на свободу совісті в межах своєї держави. У травні 1599 року, з ініціативи Віленського братства, тобто міста Вільно, зараз Литва, було укладено союз між православними і протестантами для спільного захисту своєї свободи і розповідання. Активно вела боротьбу за свої права. Українська православна шляхта на Сеймах Речі Посполитої. Православні посли разом із протестантами зірвали роботу Сеймів. Після участі української шляхти у збройному виступі проти короля у 1606 1607 роках Сейм прийняв рішення, що православним не можуть чинитися перешкоди у відправі богослужінь і підтвердив права та привілеї церковних православних братств. У 1609 році Сейм. Визнав існування в речі посполитій як греко-католицького, так і православного духовенства. Утиски будь-кого з них повинні були каратися на державному рівні. Важливе значення мало прийняти в 1618 році рішення Сейму, що нікого не можна силою примушувати змінювати віру. Проте здобутки в сеймовій боротьбі відрізнялися від становлення православної церкви на місцях. Проти. Православних, як і раніше, чинили свавілля і примус. Монастирі і церкви передавали греко-католикам, обмежували в правах православну шляхту, не допускали до участі в роботі магістратів православних міщан. Наступна тема відновлення ієрархії православної церкви. На початку 1620-х років важливу роль у захисті православної церкви в Україні відіграли козаки. Гетьман реєстрував козацтво. Петро Конашевич Сахайдачний разом з усім військом Запорозьким вступив до Київського братства. Він підтримав ідею, що виникла в православних колах, про відновлення православної іерархії без згоди влади Речі Посполитої. Для цього було вирішено скористатися приїздом до Києва в 1620 році Єрусалимського патріарха Феофана. Його охорону забезпечував гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. На прохання православних міщан, козаків і шляхти патріарх Феофан висвятив київським митрополитом Іова Борецького, а також Луцького, Володимирського, Холмського, Перемишльського, Полоцького і Туровопінського єпископів. Таким чином було відновлено православну ієрархію. Проте влада речі посполити відмовилася визнати висвічених за допомогою козацтва православних ієрархів, вбачаючи в цьому порушення королівського права патронату. Розпочалась тривала боротьба, у якій важлива роль належала козацтву, що на той час являла собою потужну військову силу. Лише в 1632 році про обранні нового короля Речі Посполитої Владислав IV погодився офіційно визнати ієрархів православної церкви. Це рішення увійшло до складених у 1632 році статей для заспокоєння народу руського. За цими статтями відновлювалося право обрання православного митрополита за давніми правами та звичаями дворянством, духовенством та обивателями грецької віри. Які не перебували в Унії. Також православні отримали право обирати собі чотирьох єпископів Львівського, Перемжського, Луцького і Мстиславського, останній на території Білорусі. Діяльність митрополита Петра Могили щодо зміцнення православної церкви відобразилася, зокрема, в наступних подіях. Після 1632 році, коли Владислав IV погодився узаконити православну церкву привілей на Київську митрополію, він надав архімандриту. Тобто керівнику Києво-Печерського монастиря Петру Могилі. Ставши митрополитом київським і Галицьким, Петро Могила спрямував свою діяльність на реформування церкви. Перш за все, він упорядкував церковне життя. Відтепер жоден єпископ не міг посісти кафедру без згоди митрополита. За розпорядженням Петра Могили, було проведено ретельну перевірку дотримання церковних канонів під час призначення всіх рядових священників і видання їм нових свідоцтв із детальним визначенням обов'язків. Для контролю за станом церковного життя і поведінкою духовенства до парафій монастирів і єпископів направляли спеціальних митрополичих намісників і візитаторів. Запроваджувалися спеціальні екзамени на знання пастирських обов'язків для священників для вирішення поточних проблем у єпархіях, щорічно скликалися з'їзди священників, так звані єпархіальні собори, і з метою ліквідації звичаю розв'язання позовів серед духовенства світськими судами. Петро могила заснував митрополитчу консисторію, тобто церковний судовий орган. Трошки про біографію Петра Могили. Він народився в 1596 році і помер в 1647-му. Походив із молдавського князівського роду. Освіту здобув в Львівській братській школі та кількох західноєвропейських університетах. Спочатку служив в польському війську, брав участь у Хотинській війні 1621 року, а в 1625 році прийняв чернецтво. Від 1627 року він архімандрит Києво-Печерської лаври, а від 1632 митрополит Київський і Гали. Чимало зусиль Петро Могила доклав для легалізації православної церкви. Домігся повернення захоплених унятами монастирів і церков, зокрема Софійського собору, Видобицького монастиря в Києві. Його зусиллями і коштами було вперше відреставровано Софійський собор і багато споруд Києво-Печерської лаври. Петро Могила був ініціатором створення Київського колегіуму в 1632 році, його відділень у Вінниці, Кременці і Гощі та відкриття Слов'яно-Греко-Латинської академії у столиці Молдавського князівства місті Яси у 1640 році. Йому належить важлива роль в оновленні православного богослов'я та зміцненні православної церкви в Україні. Митрополит впорядкував відносини із церковними братствами, примусивши їх зважати на його владу. Петро Могила домігся послаблення негативного впливу права патронату на церковну організацію. Було чітко визначено права і обов'язки патронів, закріплено парафії за впливовими патронами з православної шляхти або братствами. Митрополит залишав за собою право відмови висвячувати на церковні посади запропонованих патронами негідних осіб. Петро Могила та його сподвижники підготували новий православний катехізіс так зване православне сповідання віри. Із викладом основ християнського віровчення, що був затверджений Київським церковним собором 1640 року, він написав великий полемічний твір Літос або Камінь у 1644 році та Требник у 1646 році, в яких визначалися догмати і обряди православної церкви. Становлення греко-католицької церкви відбувалося досить успішно завдяки підтримці влади Речі Посполитої та Папи Римського. Однак досить часто воно супроводжувалося утисками і насильством над православними. Водночас обіцяних місць у Сеймі Речі Посполитої греко-католицькі єпископи так і не отримали. Митрополити Патій Потій на початку XVII століття активно залучав до греко-католицької церкви. Українську шляхту так у 1603 році, завдяки його наполегливості, греко-католиками стали представники 50 родів Волинської шляхти. У 1605 році Потій отримав від короля Сгізмуда III право зверхності над усіма церквами грецького та руського обрядів на території Речі Посполитої. Він заснував першу греко-католицьку семінарію у місті Вільні сучасний Вільнюс, і школу в Бересті, сучасному Бресті. Реформи устрою Греко-католицької церкви здійснив наступний митрополит Йосип Вільямін Рудський. Він був митрополитом у 1613-1637 роках. Для покращення рівня освіти греко-католицького духовенства він домігся від Папи Римського дозволу навчатися в західноєвропейських католицьких семінаріях. Прагнучи перешкодити. Полонізації та окатоличенні українців та білорусів Руцький у 1615 році, за дозволом римського папи, зрівняв статус греко-католицьких та єзуїтських шкіл. У 1617 році, за зразком католицького чернецтва, митрополит здійснив реорганізацію греко-католицького чернецтва, об'єднавши його у веселіянський орден. За його наполяганням, ченці Васильяни майже при кожному своєму монастирі заснували школи. Після відновлення православної церкви в 1621 році митрополит Руцький розпочав переговори з її владиками про примирення Русі із Руссю і створення в речі Посполиті для об'єднаних православної і греко-католицької церков окремого Київського патріархату підпорядкованого Риму. Однак проти цього категорично виступила православна шляхта та запорозьке козацтво. Католицьке духовенство було незадоволене тим, що внаслідок реформ Руцького воно втрачає прибутки, оскільки митрополит переманював віруючих до себе. У 1630-х роках, після легалізації православної церкви королем Владиславом IV греко-католицька церква отримала сім єпархій. У цей період становище Греко-католицької церкви значно ускладнилося. Влада Речі Посполитої, переконавшись у неможливості об'єднати всіх українців та білорусів в одній греко-католицькій церкві, була змушена піти на діалог з православною церквою, яка зберігала свій вплив і значення. Отже, внаслідок Берестейської унії православна церква опинилася у важкому становищі. Вистояти вона змогла лише завдяки підтримці населення України. Відновлення ієрархії православної церкви відбулося насамперед завдяки підтримці козацтва, що набувало ролі захисника і виразника прагнень нижчих прошарків українського народу. Реформи митрополита Петра Могили сприяли зміцненню церковного управління, дисципліни і моральності духовенства. Греко-католицька церква в цей період переживала своє становлення, зміцненню її устрою сприяли церковні реформи митрополита Руцького. Ну а на сьогодні все. Усього найкращого і до зустрічі.